Вперше у Хмельницькому відбувається парад вертепів, у якому беруть участь 30 гуртів колядників з освітянських та культурних закладів міста. Театралізована хода відбулася на вулиці Проскурівській. Дійство розпочалося о 16-й годині біля одного з торгових центрів міста. Загальноміське колядування продовжилось на сцені Різдвяного ярмарку, що поблизу кінотеатра імені Тараса Шевченко, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Потішили хмельничан різдвяними колядками, прославили Ісуса. Ну і відповідно зараз на сцені буде відбуватися також театралізоване дійство вертепів. Хто найкраще з цих 30 колективів підготувався, власне, зможуть себе показати. Учасниця дитячого гурту «Берегиня» хмельничанка Евеліна співатиме традиційних колядок. Я представляю царя єгипетського народу, тобто який прийшов зі сходу привітати самого Ісуса Христа, принести йому дари. Учасник вертепу Василь Мотрей ділить це гарним настроєм. Прийшлися, повиступили, все, як положено, співали, все, радувалися. Подивитися на парад вертепів прийшов Сергій Аніськов. Відчуття на сьогоднішній день кайф, драйв, люди вийшли, люди можуть святкувати, і це наші традиції, і кльово, що це є. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.